І повертаючись до питання там неоголошеного секвестру і каналу АТР, все-таки на сам кінець. З поповненням бюджету в лютому, березні. Ну, дивіться, можете чітко аргументувати. Да, канал отримає фінансування і можете отримати додатковий аргумент, сказати, що от радник прем'єра сказав, що пообіцяв. Да, в лютому у нас буде плюс уже бюджет, в березні ще більший плюс, тому давайте, хлопці, гроші на там, я не знаю, бочку, на рахунок, на ще щось там у вас. Ну, АТР буде все дуже добре.